каждый раз новое, это как феникс. Я уже думал, что его не будет, но в августе мы всей командой решили делать фестиваль современного искусства. Такое универсальное мультидисциплинарное пространство свободы. В стране, когда все думают, что вся жизнь это политика, выборы и прочая дребедень, мы говорим, что на самом деле жизнь находится в другом пространстве. В пространстве творчества, в пространстве того, когда ты вдруг чувствуешь себя человеком, а не тварью дрожащей, как говорил Достоевский. Topic of the festival is revolution. So here's like idea. So revolution is in evolution. That evolution isn't over actually, and the main thing that revolution is inside us. Власне, планова робота входила поза замки в такому містичному стилі, власне, алегорію. А потім, коли почався сама робота, я вирішив додати певні елементи, яких не планувалося. Наприклад, цей елемент. Оце от. Це мазнувалася така африканська маска, яка була зв'язана з самки. Ця робота поки що без назви, не знаю, як вона називатися буде. Це настоящі гроші, знищені. От, я зробив з них внизу жуки, тут спеціально, щоб кожен глядач приклонявся перед, щоб подивитися на цю інсталяцію. От, а жуки символізують людей, які в своїй погоні за збагаченням вже і маєш і яхту, і дома, і все, що хочеш, але тобі все мало, і мало, і мало, і перетворюєшся от в такого жука. От. А метелик символізує людей, які вище цього всього стоять. The idea of the festival is a huge platform of experimentation, and there will be excellent things, there will be bad things too, and it's nice. It's a very large scale event, and it holds dozens and dozens of performances. There's not one single topic. The single topic is art and creation. That's it.